Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про відкриття нового театрального сезону театру опери та балету та програму «Вересня». Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії головний диригент Дніпровського академічного театру опери та балету Ігор Пучков. Вітаю вас. Пане Ігорю, спершу хочемо висловити слова співчуття і дійсно скорботи вам, вашому колективу. У театру з приводу гіркої втрати, адже відійшов у небуття ваш директор Костянтин Пінчук. Він був талановитою дійсно людиною і жив просто мистецтвом, очолюючи театр з грудня 2018 року. Можливо б ви щось хотіли сказати з цього приводу? Ну, дійсно, вчора відбулася процедура прощання. Для нас це велика втрата, тому що він був дуже цікавою людиною, він був візіонером, він був людина, яка фонтанувала ідеями. У нас вже, власне, був розписаний, ну, те, що розписаний, вже ми планували 26-й рік. Плани грандіозні там були. Так, багато. Я навіть завів собі, знаєте, завів такого собі зошита, я вже з ним до заходити, ми там записували. Ну, як ви розумієте, ми ж не все бачили. Ми там, я умовно кажу, там бачу музичну частину, я там спілкувався з режисерами. А на ньому багато відповідальності. Так, питань, вони ж були в нього в голові. Ми сьогодні всі служби збираємо. І навіть, знаєте, як бували деякі проекти, що ми самі думали, що вони не відбудуться. Тобто от Пінчук їх початкував, ми думаємо, він провальний. А він получався вдалий. Тобто він знав якусь там ту перчинку, він додавав. Так. І тепер нам треба зібратися, прийняти всю відповідальність вже на себе, оцінити. Якимось чином рухатися, виконувати те, що. А проєктів багато і в цьому році, тому що ми планували до Нового року дитячу казку зробити по казкам Гофмана «Мишиний король». Вона, в принципі, буде. Ми музику очікуємо від композитора в середині вересня. Ми планували мюзикл «Аладдін». Тут залучені одні з найкращих в Україні фахівців. Я просто зараз не хочу казати, знаєте, як то кажуть. Так. Ну, там тримати номінанти на Гремі, тобто такий був у нас розмах. Ми хочемо поспівпрацювати з дуже цікавим литовським режисером Лінасом Зайкаускасом. Він зараз працює в Одеській опері. І можливо, якщо ми все ж таки, у нас, в принципі, та наказ підписаний вже на постановку на березень місяць. Просто зараз я ж кажу, що ми переглядаємо, як ми це будемо втілювати. То в березні місяці ми плануємо постановку опери «Дон Паскуалі» з ним. І з його дружиною, вона художниця-постановниця буде цієї вистави. Вона працювала з такими знаними режисерами, як Кшиштоф Занусі. І на початку цього сезону ми планували балет «Корсар», потім, коли зважили на всі свої можливості свого пошивочного цеху, зрозуміло, що так, щоб її належним чином зробити, то ми думаємо, що або закриття сезону, так балет наш наполягає, вони хотіли б закрити це великим. Багато шити треба, так? Так, так, грандіозним великим балетом, бо початок наступного сезону будемо. Також до нас звернулися італійські продюсери, в них є таке бажання, бачення, вони нам замовили балет «Ромео і Джульєта» на музику оперного композитора. Ну, він більше відомий як оперний П'єтро Маскані. Вони нам надали свої матеріали, ми тут подивилися, передивилися, посміхнулися, вирішили запропонувати якусь свою версію, ну, розпочали над цим роботу. І цього року відмовилися від англійських гастролей. Проте ми чекали, ми в лютому чекали японського імпресаріо для того, щоб показати йому вистави «Турандот», виставу «Тоску». Можливо, це відбудеться наша співпраця в лютому. Я ж кажу, що будемо зараз робити ці ревізії. І хотіли би з'їздити, показати наше мистецтво в Японії. Ух ти, клас. Ну, дійсно, плани грандіозні. Ми впевнені, віримо в вас, ваші сили, ваш театр, ваш успіх подальше. Ви молодці, ви впораєтесь. Дійсно, знаєте, ще треба віддати належне Пінчуку, тому що не зайвим про нього буде згадати ще, що він все ж таки, він такий був менеджер, що він зміг зібрати команду. Команда, це дуже важливо. Він так і казав, що без команди нічого не зробиш. І я вчора була панихіда, я казав, він мені казав таку фразу, ми коли з ним роки два тому розмовляли. У нього була мрія, він мені сказав, приходь, побудуємо класний театр.
Розумієте, побудуємо класний театр. Він йшов до статусу національного. Він, для чого нам потрібен цей статус національного? Тому що ми, в принципі, наш театр, у нас дуже талановиті люди. Ну, статус національного він дає і певні зарплати. Ми просто тут готуємо людей. Рік, два, три, п'ять, сім вкладаємо в них, потім вони йдуть в національний театр і там працюють собі. От, він йшов до цієї мети, і ми, в принципі, думали, що в нас ювілей театру 26 грудня. Ми сподівалися, що нам все ж таки цей статус дадуть. Тому що ну, дійсно продукт, що ми виробляємо, якщо зараз сказати про виконавців, то якщо люди розходяться по національних театрах, ви зрозумієте. Гастроли Пінчук, як дійсно топовий оперний менеджер, оперний балетний продюсер, імпресаріо, він робив більше, ніж інші театри. Розумієте, театр став, колись, знаєте, хтось там щось казав таке, там, ми там на задворках десь. А зараз на цей театр почали за ним спостерігати, споглядати, вже власний кусочок, ми ж теж так хочемо, ви так можете. Ось так, нічого, до 26 грудня ще є час, і ми впевнені, все вийде у вас. Так. От в зв'язку із цією трагічною подією, чи змінились взагалі плани на сезон цей, який вже відкрито, чи вплинуло це на вашу подальшу роботу, чи не зміняться анонсовані заздалегідь вистави? Ні, не зміниться. У нас точно відбудеться вересень, ми навіть збільшили, самі на себе взяли. Тому що в театрі з'явився той, не те, що з'явився, а проявився той дух. Бажання працювати, бажання виконувати на високому рівні гарну музику. Багато молоді, яка хоче працювати і пишатися своєю роботою. І ми могли б, скажімо так, і менше в вересні місяці виконати вистав. Проте це бажання працювати, бажання творити, зробили більше. Так опер, що зараз трошки розгрібаємо, але зробимо. У нас в день, коли не стало Костянтина Михайловича, у нас проходив конкурс цього дня. І він пройшов дуже вдало. Ми взяли 5 дуже талановитих сопран, які, я впевнений, прикрасять наш театр. Ми зараз відходимо. У нас оновлення, так, відбулося? Так. І розумієте, у нас засідання конкурсної комісії десь о 19-й годині закінчилося, і десь протягом години не стало Костянтина Михайловича. От. Він, я думаю, що він був би дуже задоволений цим результатом, результатами цього конкурсу, тому що ми проговорили про його якісь бачення. Ми хотіли відійти від того, що, знаєте, от оперний театр, люди приходять, там стає якась знахтують жінка, якась незрозумілого віку, незрозуміло. Ну, давайте будемо називати своїми іменами. Незрозуміло, про що співає. Тут потрібна реформа, тому що нам дійсно в нашому місті працювати, нам глядача, людину, яка працює, вона найпересічніше нам треба привести. Пінчук, до речі, теж робив такі кроки. Він робив там концерти, якісь там мюзикли, що він каже, я хочу, людина прийде на концерт, подивиться, а тут якась афіша, там, умовно кажучи, там якийсь там хитрий лист, там, наприклад, або якась там опера Ріголетто. Людина сказала, що це такі, прийти, він так, знаєте, притягує викличе, цікавість. От, а ми взяли дійсно дівчат, вони і красиві, дуже талановиті. І одну ми взяли таку дівчину, не буду просто називати, щоб нікого не образити. Так. Знаєте, всі побачили, що вона привнесе, знаєте, як би так сказати, інший творчий профіль театру. Родзинкою буде вашого театру. Ну, можна так сказати. Ну, є в нас талановиті. От зараз, наприклад, готуємо з дівчата, які дуже працюють. Я хотів би відмітити, у нас є це Софія Сорока, дуже талановита виконавиця. Вона буде в жовтні місяці дебютувати в партії Віолети на виставі Травіата. Запрошуємо. Людина, яка дійсно дуже професійно і самовіддано підходить до виконання. Ну, я міг би багато, чесно кажучи, сказати про трупу. Зараз про всіх не встигну. В оркестрі у нас зрушення. Теж проявилися молоді люди, які хочуть працювати. Знаєте, такі додаткові, наприклад, репетиції, навіть ж не такі великі гроші. А навантаження, тут прийшов той Пучков, знаєте, хоче репетиції робити. А вони молоді ще збираються, каже, коли ви встигли? Кажуть, ми зібралися, і я їм просто вдячний. Ну, вчора їх, до речі, бачив, там, ну, після репетиції сидять, там чекають, ну, уявіть собі, там, з 10 до 14 одна репетиція, з 17 до 20 друга. Тобто ти практично в театрі живеш. Ну, там щось сидять, там, на тих, там, кажуть, все,
Попри все, колектив розквітає новими силами, розквітає, новими та, творчими ідеями, так, і натхнення. Тут треба зрозуміти, що люди, які, у нас дитинство грали там на скрипці чи на віолончелі, він ж приходив, він хотів що? Він хотів грати гарну музику, так, гарному виконанню, щоб він від того відробив задоволення. Потім приходить, сідає в ту яму, йому, як, знаєте, як попало. Цього бути не повинно. Ми це змінили, не дивлячись на персоналії. Люди, ті, що хочуть працювати, ті, що можуть, вони стали, вони очолили процес. І так само ми переглядаємо в солістах. Ні, звісно, що з повагою відносимось до тих, у нас там є, наприклад, є артисти, які проробили все життя в театрі. Я, наприклад, провожу прослуховування, їх завжди запрошую, і мені цікаво, просто повчитися. Хоч так, я ніби там керівник, не нібито, я керівник музичної частини. Для мене їх думка досвід дуже, цінний, дуже важлива. Дуже важливо. З повагою відносимося до долі кожної людини. Театр. Проте ми повинні в інтересах театру працювати. Для мене, я думаю, для Пінчука, для багатьох з нас театру – це амбіція. Тому що, знаєте, досить довгий час, не хочу нікого образити. Було таке, знаєте, так, по остаточному принципу. От ті театри оперні, вони там щось роблять такі, а Дніпро там десь на задворках. А просто забули про те, що в нас багато людей з Дніпра, якими ми, наприклад, я вчився в Києві, ми приїжджали, ми пишалися, що тут пішли там найкраще там скрипалі, чи ще щось. І ми можемо там по багатьох галузях це пройтися. Я б хотів би, знаєте, користуючись нагодою, просто нагадати взагалі тут дніпрянам нам всім, що нам треба трошки згадати цю амбіцію, щоб ми не були там, знаєте, десь там ходити по пильному місту неприбраному, щось таке. Вибачте, що я вже, знаєш, поліз не в свою парафію. Але амбіції так мають бути, дійсно. Який за рахунком сезон ви відкрили, як це було? Розкажіть, згадайте ті моменти, чи все здійснилось так, як хотіли? Ой, тут у нас така цікава дата. Получається, що сезон ми відкрили 51-й, а день народження у нас буде 50-й, 26-й. Так. Тобто ж нуль, ми не можемо як одиницю почати. Ми будемо святкувати. Ми такі, як кажуть журналісти, інформаційний привід у нас такий провести. Ми відкрилися дуже добре. Дивіться, наприкінці сезону ми робили, Костянтин Михайлович, хоч у нас в репертуарі є чудовий український балет з Курульського, «Лісова пісня». Музика цього балету, вона, в принципі, рівня, я думаю, що перших, напевно, композиторів світу. І Костянтин Михайлович хотів цей балет пропагувати, возити його на якісь фестивалі там за кордоном, возити по Україні. На жаль, не завжди є можливість їздити оркестру. Тому ми робили, ми 3 дні засіли в кінці сезону, закрили сезон, всі були змучені, жара стояла там 40 градусів, ми сіли на сцені і 3 доби ми писали той балет. І вже оркестр вже в такій формі пішов у відпустку, що і в формі вийшов у відпустки. Ми, звісно, там трошки десь підкрутили, щоб вони були цей. І ми цим балетом відкривали просто на високому рівні. Я хочу відмітити і нашу балетну трупу в цьому сенсі, що вони, я їх до прикладу на нашій оперній трупі ставлю, що до них заходиш, від них завжди йде емоції. Вони відчувають музику, вони в формі, вони молоді. Цей вид мистецтва дуже добре сприймається. В них там чудові керівники, там все добре. Хоча проблем вистачає, ви ж самі розумієте, що люди від'їжджають. Війна на дворі. Відкрилися, просто чудово, аншлагом практично. Так, молодці, вітаємо вас з цим. Пане Ігоре, чи готуєте прем'єри на цей сезон, на вересень, зокрема, можливо, які, розкажіть? Прем'єри на вересень, напевно, що не буде. На сезон буде, я ж казав, що ми плануємо, зараз переглядаємо, хочемо, щоб воно все відбулося, що ми хочемо, щоб «Дон Паскуалі» відбувся, це опера. Обов'язково, щоб відбулася ця казковий балет до Нового року. Це Костянтин Михайлович, до речі, він завжди так дбав, щоб діти, в нас немає дитячої казки, немає дитячої балета, немає дитячого. Це, я думаю, що, «Аладдін» же ж ми пишемо, і «Корсар», то 4. А 5-й, той, що я вам сказав, що «Ромео і Джульєта», то ми вже, тому що тут
Ми то вивчимо, ми, як то кажуть, станцюємо, заспіваємо, заграємо. Просто. Та, що від італійців, так? Просто, що тут треба, щоб стильні люди зробити декорації, вшити костюми. Так що, ну, прем'єр чимало, слідкуйте, будь ласка, приходьте в театр, ми робимо театр якісним, щоб людина, коли вона знаходилась в театрі, їй нічого не заважало сприймати цей досить складний вид мистецтва. Так. Ми хочемо зробити його доступним, в принципі, ну, при цьому не втрачаючи, звісно, самої його академічності, як він називається. Так що всіх запрошуємо до театру. Що представляєте у вересні? Які шедеври, на що запрошуєте глядачів? Ну, багато чого. І «Аїда», і «Сільська честь», і «Рігалета», і концерти «Пору року», і «Лавтанго». Буде дуже, дуже насичений в нас вересень. Балет «Дон Кіхот», приходьте, ми там... Буде весело, я вам гарантую. Буде точно не. От у нас був балет, до речі, за «Тисяча одна ніч», то просто ну, оплесками вже стояли. Я думаю, казали би, це просто звичайна вистава. Але глядач завтра сам визначає, для нього звичайна чи незвичайна. Стоїть, не відпускає, дуже приємно. І так ти відчуваєш, що вже думаєш, люди так вже не хлопають, бо той театр трісне. Ось так. Але ж це дяка вам за ваш талант, за ваші подаровані емоції глядачу. Ну і закинули ви інтригу про 50-річний ювілей. Чи вже думали, як саме будете святкувати, відзначати чим, що будете дарувати глядачу? Думали. Ну, поки що навколо цієї дати ми хочемо, звісно, зробити. Це ж припадає у нас на Різдво. Так. Новий різдвяний проєкт такий, десь, ну, різдвяний концерт це буде. Звісно, що ми зробимо гала-концерт прямо в день нашого театру. Наступного дня планували, ну, бачите, трошина така сила основна була, це Костянтин Михайлович, він хотів зробити... «Світові зірки балету» наступного дня після цього. Ми, в принципі, вже почали там вже репетиції розкидувати по цих датах. Зараз сядемо, і... тому що ну, це дійсно менеджер, який розумів, що тут я тут цих поєднав і зробив. А тепер не то, що ми там безпорадні діти, ну... Але команда так має... Ну так, дякувати Богу, що є команда, що є однодумці, що в нас є спільне розуміння, як працювати. Пане Ігоре, ви вже рік працюєте головним диригентом. За все цей час що змінилось? Які маєте, можливо, творчі та кадрові плани? Я ж казав, дійсно, що ми зміни пройшли і в оркестрі, зміни пройшли в солістах, ми переглянули. Дивіться, ми за рік, тут традиційно в театрі проходили конкурс, якось так на початку сезону проходив конкурс, і того року він теж пройшов, когось ми взяли. Ми що додали? Ми провели такі, скажімо, ну, по-перше, у нас просто додалось нових молодих людей в оркестрі. То, що було якийсь недобір, то чомусь з цим була якась проблема. Тепер приходять молоді люди, які просто хочуть працювати, вони стараються. Ну, знаєте, що таке, людині там 25 років, вона сидить в театрі і грає там на скрипці чи на віолончелі. Ми переглянули результати, яким чином переглянули, дали там, скажімо, там людині попрацювати, людям. Подивилися, пройшов рік, щось переглянули, провели нові конкурси, нових людей взяли. Для глядача, ну, тобто у нас є якісь технічні речі, для глядача, для кінцевого, це якість. Це якість вистав. Я колись, ще в мене перша освіта – скрипаль. Я працював в німецькому оркестрі 8 років. У нас там німецький диригент, у нього була фраза, так він трошки розмовляв російською, він казав, що знаєте, це не є наша якість. То у нього була така, от якість. І дійсно, ти ж не хочеш сідати в машину, яка не якісна, їсти продукт, який не якісний. Чому ми повинні, або люди стоять там на передовій. Вони віддаються. У нас тут деякі там, знаєте, яка риторика, що ми багато працюємо. Ну там, а там більше трошки, напевно, що працюють. Тому думаю, що це наша відповідальність робити якісний продукт. Дійсно, всім нагадаю, що ми в принципі боремося. Ну за що ми боремося? Не лише за територію, а за нашу ідею. Ідею за нашу культурну ідентичність, так, яку ви вкладаєтесь. За нашу світу. І тому це дуже важливо. Тому... Що глядачам побажаєте наостанок? Глядачам побажаю. Дивіться, час складний, до театру приходьте. Все ж таки війна триває,
А театр – це можливість, нам потрібні сили прожити, пройти цей етап, ми його пройдемо, приходьте. Це такий, знаєте, жартома скажу, такий цивілізований спосіб. А всім бажаю миру, нашої перемоги. Слава, вам бажаємо дійсно, так, слава Україні, героям слава. Вам бажаємо дійсно досягти своєї мети і, пане Костянтина, мети стати дійсно національним театром. Віримо, так. Вас це вдасться. Дякую дуже. Нагадую, ми сьогодні говорили про відкриття нового театрального сезону театру опери та балету і програму «Вересня». В гостях нашої студії був головний диригент Дніпровського академічного театру опери та балету Ігор Пучков. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.